Здорово, з вами Monster Black. І так, сьогодні мій друг вам покаже робити свист. Давай показуй, а потім як ти це робиш. Так, тепер я ж покажу, як ти це робиш. Так, робимо таку. Надягаємо язик. Одягай язик! Давай. Берем язик. Беремо язик. Беремо язик і робимо так. І виходить дуже легкий. Чуєш, що тільки бере язик і все, і свистимо в язик? Ну і беремо губи, верхню і нижню. І робимо так, надягаємо їх так, як надягаємо на губи. І виходить так. І виховаємо язик. І свистимо дуже сильно. Але треба дути дуже сильно. Ну і так, якщо не вийде з першого, другого, п'ятого, 10-го разу, не обіжайтеся, вам це вийде. Так що ж, ставте лайк, пробуйте, підписуйтесь на канал, зараз Monster Black. Ще побачимо.